Лайфхаки. Якщо ви плануєте встановити унітаз на ось таку гофру, до ось такий старий чугун, вам потрібен ще один ось такий перехід, який буде ущільнювати вам. Тому що ось ця гофра розрахована на 100-ту трубу. А ось тут 120, здається, якщо я не помиляюсь. І ось для цього вам потрібен ось такий ущільнювач додатковий. Встановлюєте його, а потім гофру користуйтесь.